Мадрид так і не дочекався відповіді від Каталонії щодо незалежності. Ще минулого тижня центральна влада висунула ультиматум голові тамтешнього парламенту. До понеділка Карлес Пучдемон мав чітко пояснити, чи проголосили в Каталонії незалежність. Якщо так, Мадрид дає ще 3 дні на відкликання рішення, інакше задіє відповідну статтю Конституції, яка надає право центральній владі взяти регіон під свій контроль. Референдум Каталонії відбувся 1 жовтня. Одразу після оголошення результатів місцева влада підписала декларацію про незалежність, але пізніше там заявили про призупинення дії документу на невизначений час.